часто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок – берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися. Це історія, як нагадування кожному із нас, що попри білі втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на YouTube-каналі «Новини Лайф» проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».